Інформаційні та телекомунікаційні технології дедалі більше усвідомлюються як потужний інструмент економічних та соціальних зрушень. З одного боку, вони значно підвищують ефективність роботи підприємства, стають новою рушійною силою подальшого розвитку, суттєво впливаючи на економічні процеси. З іншого боку, відкривають нові можливості для спілкування, сприяючи тим самим демократизації суспільства. А тому розвиток інформаційної та телекомунікаційної інфраструктури безумовно має бути одним із важливих економічних та гуманітарних пріоритетів України. Вже майже 10 років на українському ринку діє компанія «Євроіндекс», спеціалізацією якої є здійснення інформаційно-маркетингових послуг у сфері високих технологій. «Євроіндекс» має 8-річний досвід організації та проведення спеціалізованих міжнародних виставок і конференцій, кожна з яких, як визначають фахівці, являється сьогодні